Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі підсумковий випуск новин і спочатку коротко про головне. Сесію обласної ради перенесли через декілька бійок, які відбулись під час засідання. У Тернополі археологи з різних куточків України та Польщі ділились досвідом, як відновити історичні пам'ятки. Тернопільська команда здобула бронзу на всеукраїнських зональних змаганнях з футболу. Сесію обласної ради перенесли через декілька бійок, які відбулись під час засідання. Сесію продовжать в п'ятницю, 8 червня. Сутички стались під час розгляду питання про внесення змін до перспективного плану формування територіальних громад області. Жителі кількох сіл Тернопільського району, зокрема Біла, Чистилі, Великий Глибочок, Плотича, Ігровиця, Івачів-Горішній та Івачів-Долішній, хочуть об'єднатися в територіальну громаду із центром в Білій. Сьогодні вони прийшли на сесію обласної ради, щоб їхню ініціативу підтримали депутати. Справа в тому, що згідно з перспективним планом об'єднання територіальних громад області, село Великий Глибочок має приєднатись до Тернополя. Його жителі ж хочуть вступити у Білецьку громаду, каже голова сільської ради Великого Глибочка Надія Зарівна. Ми з тою метою, щоб тільки нас не приєднали до Тернополя. Як я представник влади, так і від імені громади, ми тільки з тою метою, щоб бути. Зразу після сесії першої, що була 28 березня, ми зразу вже поїхали в село Біла, і там була в 5-й годині відбувалася сесія, якою зразу зініціювали створити громаду, щоб опинитися у ті села приближені, щоб не опинитися в місті Тернополі. Ми в опитувальний лист включали, тому що в нас було в електронному варіанті запрошення від міської ради. Ну, так як пропозицію, каже, мусимо враховувати, опитувальні листи проводимо, але в нас всі однозначно громада, що в нас не за місто Тернопіль. Конфлікт між депутатами виник через те, у якому порядку розглянуть це питання. Під час сесії відбулось ще кілька сутичок між депутатами, а також депутатами і представниками громади. Під час бійок, як повідомив начальник управління патрульної поліції Тернополя Богдан Шевчук, нікого не травмували. За його словами, участь у бійках загалом брали майже 40 осіб. Абітурієнтів Тернопільщини, які відмінно складуть зовнішнє незалежне оцінювання, преміюватимуть. Сьогодні депутати обласної ради підтримали петицію громадської організації «Інститут модернізації суспільства», в якій пропонується давати грошові премії за результат у 200 балів на ЗНО. Зазначу, представники Інституту модернізації суспільства 29 березня подали петицію в обласну раду про преміювання дітей, які складуть тести на 200 балів. Її підтримали понад 500 осіб. Щоб мотивувати випускників показувати високі результати при складанні незалежного оцінювання, представники громадської організації запропонували давати премію у розмірі 2 тисячі гривень, якщо результат з одного предмета ЗНО становитиме 200 балів, 10 тисяч, якщо відмінні результати будуть з двох предметів, і 20 тисяч гривень за три предмети. Депутати обласної ради проголосували за ініціативу, але грошей на її реалізацію поки що не виділили. Нам вдалося набрати 536 голосів, і фактично наша петиція виконала необхідні умови для того, щоб бути розглянута на обласній раді Тернопільській. І відповідно сьогодні було голосування за
яке підтримало 46 депутатів. На жаль, сьогодні обласна рада на даний момент ще не прийняла остаточного рішення, яким саме, чи будуть премії, хто буде виплачувати ці премії. Тому що через ці всі труднощі, з якими ми зіштовхнулися по збору необхідної кількості голосів, ми додатково зробили звернення до кожного депутата Тернопільської обласної ради, щоб вони в порядку депутатського запиту ініціювали перед головою обласної ради про преміювання учнів, відповідно, преміювання так само вчителів і призначення стипендій. На жаль, ми змушені констатувати, що жоден депутат, який передбачено законом України про звернення громадян, впродовж місяця до 27 травня не прореагував на наше звернення. Це має бути розроблене положення, це має бути або програма, або відповідно до положення буде фінансуватися. І зрозуміло, що в наступному ми будемо закладати певні кошти, будемо брати середній показник, але ви ж знаєте, це лотерея, на жаль, ЗНО. І в будь-якому випадку, якщо цих коштів не буде вистачати, все одно вони будуть закладатися для того, щоб всі було, ця соціальна справедливість була дотримана. Сьогодні рятувальники у Ланівцях гасили пожежу легкового автомобіля, а у Тернополі на вулиці Куліша – полум'я у житловому будинку. У квартирі на 8-му поверсі пожежа сталася через необережне ставлення з вогнем під час приготування їжі. Жертв немає, наразі встановлюють матеріальні збитки. Про це нам повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Археологи з різних куточків України та Польщі приїхали до Тернополя на міжнародну конференцію «Реставрація та реконструкція в археології». Сьогодні науковці ділилися досвідом про те, як відновлювати історичні пам'ятки. Говорили і про розкопки Тернопільського замку. У Тернополі ця конференція відбувається вперше. На кінець червня, початок липня ми плануємо відновити археологічні дослідження біля Тернопільського замку. Єдине, що скажу, що вже так більш-менш точно ми з'ясували, що частину розкритих об'єктів буде законсервовано і виставлено для огляду. Більш детально сказати, де ми будемо проводити дослідження, поки що не можу, так як йде зараз активне обговорення і розроблення планів. У вас почали археологічне дослідження рік тому, так? Ну, може, трошки швидше зробите Тернопіль. Сам замок не є так потужний, як замост, як місто замост. У нас є 24 гектарів міста, старого міста і 2 кілометри бастіонів і оборонних стін. Так що я думаю, що у вас піде все швидше, як у нас, а може і краще. Я хочу представити велике дослідження, яке ми проводили в Польщі і до якого я був причетним, щоб показати, яким є остаточний ефект археологічних досліджень. Вони є науковими. Також в процесі розкопок ми знайшли багато артефактів часів середньовіччя. Окремий блок конференції – виставка. На ній представили інформацію про усі розкопки, які велись на території області з часів незалежності. На цьому банері – інформація про розкопки Ягільницької трагедії, розстріл гестапівцями півсотні українців в часи Другої світової, які проводились у 2017 році. Це минулорічні розкопки на горі Лисоні, що на Бережанщині. Тут археологи знайшли санітарне поховання воїнів різних армій часів Першої світової. Ми бачимо кут замку, який був виявлений археологами на так званих Єлісейських полях. Також мур замку, частина муру замку, яка, власне, дає дуже багато підстав для того, щоб в майбутньому проводити реконструкцію, тобто відновлення. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Також у Всесвітній день захисту довкілля тернопільські екологи взяли участь у всеукраїнському семінарі «Введення вимог і директив Європейського Союзу у сфері збереження природи». Триденний семінар сьогодні розпочався в Урзуфі на Донеччині. Детальніше про це телефоном заступник начальника управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації Ігор П'ятківський. Ми зараз перебуваємо у національному природному парку Меотида в селищі Урзуф Донецької області, де відбувається семінар щодо збереження окремих видів флори фауни цінності Європейського Союзу. Семінар цікавий не тільки для керівників, а для екологів, громадян, тому що дуже важливо для громадянам побачити і зберегти середовище існування видів флори фауни, які дійсно або зникли, або цінні.
В Європі охороняється не просто вид рослини чи вид тварини, а охороняється територія, середовище, де це зростає. Якщо знищене буде середовище проживання виду, розорена ділянка, виробний ліс, забудована територія, відповідно, і не буде місця, де буде цей вид поширюватися. В цьому суть європейського заповідання, європейський підхід у збереженні. І цей підхід ми застосовуємо в Україні на виконання цієї угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Протягом 3 днів ми освоїмо аспекти теоретичні, як види зберігати, а крім того, буде практика картографування і визначення тих оселищ, які дійсно потребують захисту в Україні. У Тернополі відкрили літній табір для учнів перших 8-х класів. Він функціонує на базі загальноосвітньої школи номер 30, що у мікрорайоні Пронятин. Сьогодні у таборі відпочивають та оздоровлюються 98 школярів. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Табірну зміну відкрито. Попереду у дітей 10 днів цікавого змістовного відпочинку. Вони знайомитимуться один з одним, братимуть участь у цікавих майстер-класах, займатимуться спортом. Діти вже встигли освоїтися у таборі, адже заїзд відбувся учора. Вони поділилися першими враженнями. Я в таборі вперше. Я очікую, що тут буде дуже цікаво, ми будемо всі уроки робити, вчитися, гратися і займатися фізкультурою. В мене чудові враження. Тут смачно готують, тут вчителі добрі, відносяться до дітей як до своїх власних. Я знайшла тут своїх друзів. Мені з ними весело. Школярка Оленка Потурняк до табору приїхала не лише відпочивати, а й вдосконалювати творчі здібності. Мене тут дуже цікавить майстер-класи по малюванню, по трудовому. Я дуже люблю творити все своїми руками. Якщо в мене щось не виходить, то я завжди щось придумую інше, щось нове, щось надзвичайне. Владик Колодій хоче навчитися швидко долати бігові дистанції. Я сюди приїхав в табір, щоб навчитися краще бігати. Я хочу пробігти 30 кілометрів за годину. Реалізовувати свої можливості дітям допомагають педагоги. Ми будемо працювати з дітьми над різними видами спорту. Будемо дітей вчити і футболу, і волейболу, і баскетболу, легкої атлетики. Кожен день це є зарядка рухома, далі вони займаються на спортивних майданчиках, до 12-ї години майстер-класи в них ще проходять, але такі, які, ну, якщо дозволяє погода, то на вулиці. А далі обідають, дворазове харчування, йдуть на обід. Після обіду в них півгодинки відпочинку, вони дивляться якийсь мультик або заняття за інтересами. З ними вчора працювали психологи, які визначали їхні інтереси. Приходять до них із центру дитячої творчості, із школи народних ремесел, роблять різноманітні поробки, квести бігають, різноманітні змагання проводять з ними, флешмоб вони вон готують вже. Донечка тернополянки Оксани Лалак у пришкільному таборі відпочиває вперше. Емоції зашкалюють, дитина прийшла під враженнями, майстер-класи, і стрибали, і співали, і зарядка супер, сучасні пісні. Діти дуже-дуже-дуже задоволені. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Команди Тернопільської, Вінницької та Хмельницької областей стали учасниками всеукраїнських зональних змагань з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних гравців. Турнір відбувся сьогодні у Хмельницькому. Усі учасники – переможці обласного етапу національної першості. Завершальний старт відбудеться в серпні у Києві. Більше розповість наша колега з Хмельницького Ярослава Антошевська. Тільки що ми грали з командою з-під Волочиська, ми виграли 4-0. Спочатку гра не складувалась, а потім ми піджали суперника і забивали голи. У нас
бойовий настрій. Хочемо перемогти цей турнір, поїхати на стадіон Лобановського грати в фінал України. Грають на футбольному полі тільки ті дітки, які дуже бажають грати. І навіть коли ми зараз перемогли у Підволочиська, все одно хлопці показували свою майстерність, тренера вболівали. І бачу, що і глядачі теж вболівали за цей футбол. Тобто просто так сказати, що воно не буде ніколи. Перемагати все одно треба трошечки піднапрягти. Суперник був не надто складний, але забивши нам перший гол, ми розслабились. Ми втратили дух. Ми могли вигравати, але склались такі обставини. Налаштовувалися тут, будемо набагато, як це сказати, складніше швидкості, і відбір м'яча, і пресинг буде, і так воно сталося. В першій грі, на жаль, ми програли. Тобто готували їх тактично, технічно. У другому матчі всеукраїнських зональних змагань з футболу «Шкіряний м'яч» серед 14-річних учасників зіграли команда Вінницької школи номер 16 і Хмельницького ліцею номер 17. І на сьогодні у мене все. Я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра. We'll be right back.